Пам'ять та шана з нагоди 6-ї річниці завершення Дебальцевської операції на Алеї захисників України у парку Металургів зібралися близькі та рідні загиблих, побратими, ветерани АТО, військовослужбовці, волонтери та представники влади. Зимові бої у Дебальцевому тривали з 15 січня по 18 лютого 2015 року. Противник загнав українських бійців у котел. За даними Міноборони, під час боїв на Дебальцевському плацдармі загинули 110 бійців Збройних сил України. 270 були поранені, 18 зникли безвісти. Ще 7 потрапили у полон. Були обстріли як системою запаленого вогню «Град», так і звичайними гаубицями, пушками, танками, піхотою. Це було, скажімо так, дуже тяжко. Техніка вся була без лобових вікон. Мороз був, як на мене, я вже так точно не пам'ятаю, але раза в два холодніше, ніж зараз. Приблизно було -20, -23 градуса. Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Зокрема, у боях за Дебальцево загинуло 8 запоріжців. Олександр Основа, Анатолій Шумило, Олександр Шелепаєв, Сергій Мар'єнко, Ігор Щербина, Костянтин Закревський, Євген Дужик і Олександр Говоруха. Так сталося, що за 20 хвилин до так званого перемир'я прилетів ворожий град і накрив наших хлопців. Наші хлопці виконували свій обов'язок перед батьківщиною, вони захищали її, вони дуже любили нашу Україну, і для них Україна була саме головне в їхньому житті.